Закупили тролейбуси та автобуси, розробили нові графіки руху, замінили кондукторів контролерами, зробили крок до безготівкової оплати та почали ловити зайців. Керівник комунального підприємства Петро Лисак прозвітував про роботу Чернівецького тролейбусного управління. Тож про зміни, збільшення надходжень та подальшу збитковість підприємства – далі у сюжеті. 2022 став роком змін у Чернівецькому тролейбусному управлінні. Відтепер в електротранспорті вже не зустріти кондукторів, адже місто зробило крок до безготівкового проїзду. А ще активізувалась і робота служби контролю, які зафіксували порушення не тільки пасажирів, а й самих працівників ЧТУ. Період з 1.03 по 30.11 було зафіксовано фактів порушень транспорту та фінансової дисципліни 94 порушення. 70 з них – це кондукторами, 24 – це водіями транспортних засобів. Внаслідок оптимізації організації роботи на основі вказаних перевірок було прийнято рішення надавати послуги перевезення пасажирів без кондукторів, а розрахунки та оплату поступово впроваджувати на основі безготівкових розрахунків. Вказані дії надали можливість зменшити збитковість підприємства орієнтовно на 30%. З вересня пасажири сплатили штрафів на понад 370 тисяч гривень. Отож, на день підприємство отримує орієнтовно 6 тисяч гривень, зокрема за проїзд зайцем. Це приблизно 30 порушників. Ще 5-7 штрафів виписують порушникам, які не сплачують на місці. Отож, виручка підприємства зросла. За словами Петра Лисака, у серпні-вересні з електротранспорту надходило майже 2 мільйони 400 тисяч гривень, а з 1 жовтня до сьогодні сума сягнула майже 5 мільйонів гривень. Утім, підприємство надалі залишається збитковим. Наразі борг складає майже 10 мільйонів гривень. Утім, кажуть, спочатку здорожчання вартості проїзду борг значно знизив. Ми більше перевезли людей, якщо порівнювати з попередніми роками. У нас дохід, крім цього, зріс, оскільки з 1 жовтня змінився тариф. Що ж до безготівкової оплати, то вирішили дещо відтермінувати запровадження нововведень через ситуацію з енергосистемою в країні. Ці перебої, які в державі, вони впливають на підготовку повноцінно. Це і карток, і програмних налаштувань, і виготовлення тих же самих валідаторів, то вона нам ці процеси тормозить. Тому ми для себе поки що тримаємо так, як запланували, а вже за результатом не бачите. Можливо, воно відтягнеться ще на місяць. Наразі картки отримали 10 тисяч школярів та вже їх використовують. Також Петро Лисак заявив, що доопрацьовують мобільний додаток, завдяки якому пасажири зможуть дізнатися, коли прибуде транспорт, інформацію про управління та зміни у русі. Він запрацює з наступного року. В чому відмінність цього додатку від інших додатків буде? В тому, що ви обираєте зупинку, на якій ви знаходитеся, і вам по додатку покаже, через скільки хвилин ваш транспортний засіб на цю зупинку прибуде. В подальшому це буде інтегровано в електронні табло, які будуть у нас з'являтися на зупинках по місту. У разі погіршення ситуації з електропостачанням на маршрути, які наразі обслуговують тролейбуси, готові надати автобуси. Зокрема, ще закупили 5. Їх мають доставити до кінця року. Пасажири роботу Чернівецького тролейбусного управління оцінюють по-різному. Одним цьогорічні нововведення спростили проїзд у громадському транспорті, іншим – тільки ускладнили. Ні, не задоволений. А чому? Саме чому валідатори не працюють. Через водія це все має робитися. Штовхани. Назавжди йде. Ось і все. Оце найголовніша проблема. Та додає, що при розрахунку карткою виникають проблеми. Зокрема, не завжди вдається здійснити оплату. Утім, інші бачать у цьому перевагу та зручність. Зручно оплачувати карткою, не потрібно налічним платежем платити. Зручно. Трошки з графіками є проблеми, а так в загальному все добре. От тепер оплата проходить значно простіше, мені справді більше подобається. Ну, інколи їх довго приходиться чекати, але в загальному все нормально. Інколи немає інтернету, приватно неможливо заплатити, але тоді є валідатор, і це також зручно. Утім, проблема з валідаторами таки є. За словами Петра Лисака, не у всіх тролейбусах є достатня кількість. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.